влучання попереднього шахеда в художній музей. Там знаходилась певна кількість картин, і ми всі разом з СНС, наша команда зараз спускала їх в укриття, картини, бо це наші цінності, які залишилися і які ми дуже хочемо залишити нашому майбутньому. Так, дуже серйозна пожежа, повністю вигорає зараз дах, але зараз триває повітряна тривога і всі в укриттях. По-перше, є загроза, що вони могли згоріти. Крім цього, загроза, що при гасінні пожежі буде заняття. Прийшлося зламувати двері, які були, і евакуйовувати ці наші картини, які перебували в художньому музеї. І зараз, на щастя, поранень нема. Є декілька звернень, це гостра реакція на стрес. Ні, це не падіння уламків, це спрямований удар.